На даний момент те, що ми вже зробили, тобто за час війни, да, ми дуже багато працювали в регіоні. В першу чергу дорожній інфраструктурі, це і М15, і дорога на Стоймов-Кілія, там, де в нас були облаштовані майданчики для відстою автомобілів. Для нас Одеська область дуже важлива. Я там 3 дні назад був в Одесі, не в Одесі, а в Рені і в Ізмаїлі. Ну, я думаю, що всі знають, який там зараз бурхливий розвиток портової інфраструктури і наскільки важко туди зараз добиратися. Зараз розглядаємо можливість у подальшому розширяти і готуємо проєктування великого проєкту по Одесі, тобто трасі Одеса-Рені. Я сподіваюся, що ну, це не швидкий проєкт, це дуже коштовний проєкт, але стратегічним міністерством прийнято рішення для того, щоб ми розширяли цю дорогу, да, і робили більш-менш нормальний ремонт. Не більш-менш, а нормальний ремонт. Що стосується також і цього регіону, для нас дуже важливо те, що ми системи зваження автомобілів, тому що зараз буде сезон, коли поїде повністю весь наврожай в одеські порти і дунайські порти. І зрозуміло, що дороги на одеський напрямок завжди були завантажені. І я щасливий, що ми нарешті запустили систему вимірювання на Русі, на Хаджибейському мості. І я сподіваюся, що це нам значно спростить ситуацію. Я думаю, що міфи про дачне підуть вже в минуле. Це що стосується дорожньої інфраструктури. Що стосується в подальшому, ви знаєте, що цього року вже контрольно-пропускні пункти на кордонах також будуть передані під відповідальність агентства. Ми зараз дуже придивляємось у напрямку контрольно-пропускного пункту Рені-Джуджулешти. Я сподіваюся, що в нас буде якесь проєктне рішення. Там треба робити величезні зміни, тому що ну, не витримує цей пункт пропуску. Ви це теж знаєте, що величезні черги. Там буде реконструкція цієї дороги окремо. Ну і що стосується проєктів відбудови, на даний момент ми точно знаємо, що вже пішло на міністерство проєкт відбудови багатоквартирного будинку у Сергіївці. Я сподіваюся, що на цьому тижні вже буде прийнято рішення щодо передачі цих об'єктів на комісію, і воно буде затверджено.